Вже два тижні в Україні триває опалювальний сезон. В умовах підвищення вартості енергоносіїв, а відтак і тарифів на тепло та гарячу воду, далеко не всі сімейні бюджети витримують таке фінансове навантаження. Тому Міністерство соціальної політики прийняло низку нормативно-правових актів, аби забезпечити соціальну підтримку українським родинам. З 1 жовтня вже запроваджені соціальні нормативи за користування житлово-комунальними послугами. Якщо раніше надавалися пільги і субсидії на норми споживання, тепер все залежатиме від соціальної норми житла та реального доходу родини. З 1 жовтня впроваджено такий термін, як соціальна норма житла, яку для призначення житлових субсидій збільшено із 31,5 квадратних метрів до майже 49 квадратних метрів на домогосподарство з однієї особи. Сім'ї, які мають менший розмір доходу, будуть відповідно сплачувати за житлово-комунальні послуги менший відсоток від цього доходу. Так, для прикладу, якщо дохід сім'ї становить там на рівні прожиткового мінімуму, нагадаю, він на сьогоднішній день до кінця 2014 року на особу в середньому становить 1176 гривень, то така сім'я в нас буде сплачувати на рівні всього-навсього 7,5% від свого доходу. А сім'я, яка має дохід, припустимо, 500 гривень на особу, взагалі буде сплачувати на рівні там 3% від свого доходу. Раніше нормативи на споживання води, газу, електроенергії встановлювали на місцях. Тепер цифри будуть єдиними по всій країні, аби забезпечити єдиний розмір соціальної підтримки. В Мінсоцполітики радять звертатися до органів соцзахисту. Сьогодні 500 000 сімей вже отримує житлові субсидії, а за рахуванням збільшення тарифів їх прогнозована кількість сягне 1 700 000. Загалом же, звітує міністерство, вже профінансовано більше 30% від потреб соціальних виплат на листопад місяць. Серед нововведень для внутрішньопереміщених осіб, біженців з місць проведення АТО чи тимчасово окупованих територій, необхідна наявність довідки про реєстрацію. Лише за таких умов людина зможе отримувати пенсію чи грошову допомогу на компенсацію витрат за винайм житла. На сьогоднішній день є такий туризм, називається пенсійний туризм. Тобто люди просто виїжджають, отримують пенсію за межами цього району, а потім повертаються, і ми не знаємо, хто ці люди, чому вони повертаються в район АТО і в яких вони подіях приймають участь. І тому на сьогоднішній день от ця постанова буде опублікована, вона вступить в дію, і в місячний термін це потрібно зробити. Нагадаємо, сьогодні в 16 районах Донецької та 14 Луганської областей припинені виплати пенсій. А розмір допомоги, на яку може претендувати тимчасово переміщена особа при наявності довідки – 884 гривні для непрацездатних та 442 гривні для працездатних осіб. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.